Троє людей поранені через російський обстріл Одеси. Ворог обстріляв місто з самого ранку. За даними повітряних сил Збройних сил України, російське військо, ймовірно, використало ракети типу «Іскандерка». Зайнялась масштабна пожежа. Докладніше про наслідки ворожої повітряної атаки розкаже кореспондентка «П'ятого» Аліна Оганезова. Зараз вона на зв'язку зі студією з Одеси. Аліно, вітаю. Чи вдалося вже ліквідувати пожежу? Що відбувається на місці? Так, сьогодні близько 8 ранку ворог завдав чергової атаки на Одесу. Повітряних цілей було декілька. Попередньо, за попередньою інформацією, це були калібри К. На жаль, є приліт. Атакований об'єкт цивільної інфраструктури – це склади. Пожежа спалахнула на території 3000 квадратних метрів. Є значні руйнування. Зазначу, що за словами очевидців, рятувальні служби прибули на місце за лічені хвилини. Пожежу достатньо оперативно було локалізовано, однак ускладнило процес саме те, що буквально одразу було оголошено ще одну повітряну тривогу, тож рятувальники були вимушені задля своєї безпеки відійти від місця влучання. Насправді, 8 ранку – це саме той час, коли люди приходять на роботу, і, власне, коли було оголошено цю ранкову тривогу, то всі працівники вийшли з цієї будівлі, тож на момент влучання всередині не було нікого. Водночас відомо вже про трьох постраждалих. Це люди, які знаходились біля будівлі, коли сталося влучання. За інформацією ДСНС, це один працівник та двоє цивільних. І за словами очільника ОВА Олега Кіпера, наразі стан потерпілих є стабільним. Всі отримали поранення середньої тяжкості і їм вже надається вся необхідна медична допомога. Водночас протягом дня зазначають, що ця цифра може змінюватись. Окрім людей, також постраждала і тваринка. Маленьку собаку, яку ми ще не бачили на екрані, дістали з-під завалів. Дуже сподіваються рятувальники, що у неї з'явиться сім'я, що хтось забере її до себе. Наразі вона вже в спокійному стані, вона в безпеці. Безпосередньо у самій самому гасінні пожежі залучено майже сотню пожежників. Також допомагають і інші рятувальні служби. Це пожежна охорона з Національної гвардії, муніципальна варта, Червоний Хрест, психологи ДСНС та, власне, добровольці. Давайте зараз послухаємо пряму мову від представників ДСНС та військової адміністрації. Прошу. Внаслідок влучання сталося і руйнація, і пожежа. Пожежа на площі 3000 квадратних метрів. Це велика пожежа, тому є велике пожежне навантаження, важко працювати. І також ускладнює те, що вже був ще один сигнал повітряної тривоги. Рятувальникам довелося покинути місце і для того, щоб бути в безпеці. Тут, по-перше, є різні горючі матеріали. От в одному місці рятувальники ліквідовували саме там, де розлилася олія. Плюс через те, що дуже велика площа з усіх сторін, тобто треба підібратися до самого очага, до самого треба підібратися. Тому велике саме пожежне навантаження через те, що масштабна пожежа. Ви переконуєтеся самі, що це середмістя міста, це центральна частина, жодних військових формувань, техніки тут не перебуває, ви це самі засвідчили, і ми вкотре переконуємося, що саме якийсь терор, якісь залякування з боку російської агресора іде відносно нашого населення. Власне, величезний стовп чорного диму, який було видно з усіх кінців міста, був викликаний саме тим, що на місці прильоту було багато горючих речовин. Про це зазначила і речниця ДСНС. Зараз його також можна бачити, але він вже значно менший, тож сподіваємося, що за деякий час вже буде повністю погашено цей вогонь. Наостанок хочу підкреслити ще раз, що щойно ми це чули від очільника ОВА, і ми бачили це на власні очі, що в цьому місті немає ніяких військових об'єктів, ракет, зброї і так далі, і що Росія вкотре тероризує населення, використовує такі методи, спрямовуючи атаки на саме об'єкти цивільної інфраструктури. Наразі це вся інформація, яку ми маємо, слідкуємо далі і не нехтуємо сигналами повітряної тривоги. Бережіть себе. Катю, передаю слово тобі. Дуже, Аліна, тримайтеся. Дуже сподіваємося, що у цьому цуцику знайдуть дуже скоро людину, яка його любитиме. Раз він уже пережив такий жах, то він заслуговує на класне життя у майбутньому. Аліна Оганезова з Одеси була з нами на зв'язку, розповідала про наслідки влучання російської ракети в об'єкт цивільної інфраструктури. Окупанти вдарили також по приватному будинку в Турецьку. Там загинула 63-річна жінка і поранено 64-річного чоловіка. Його доправили до лікарні, повідомив про це Вадим Філашкін, голова Донецької обласної військової адміністрації.
Двоє загиблих на Харківщині. Цивільне авто підірвалось на ворожій міні в селі Слобожанське. Автомобіль, де перебували двоє людей, наїхав на боєприпас. За попередніми даними, це була протитанкова міна ТМ-62. Чоловік загинув на місці, жінка померла вже під час надання їй меддопомоги. У селі Рублене на Харківщині через ворожу атаку постраждав чоловік. Внаслідок російського артобстрілу зайнявся дах житлового будинку в Куп'янську, а по селу Слатине окупанти гатили з неба. Понівечили будівлі у сільській раді, у новій пошті і два житлових будинки. Харків оговтується від учорашнього удару кабами, через який загинула одна людина і восьмеро постраждали. Зараз енергетики повернули світло в оселі харків'ян, повідомив про це очільник обласної військової адміністрації Олег Синігубов. Шестеро поранених у Селідовому на Донеччині. Серед постраждалих двоє дітей. Повідомляє про це обласна військова адміністрація. Ще троє поранених у турецькій громаді. Під ворожим прицілом були Покровський, Бахмутський та Краматорський райони. Росіяни били з різних видів зброї по мирному населенню. Пошкоджені понад півсотні приватних будинків, багатоповерхівка і дві промислові будівлі. Жінка поранена через обстріли окупантів в Запорізькій області. Минулої доби ворог бив по області понад півтисячу разів. Під ворожим вогнем були 9 населених пунктів. Потрощені щонайменше 5 будинків, повідомив про це очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Росія обстріляла Нікопольщину. Постраждала жінка, як повідомляє очільник військової адміністрації Дніпропетровщини Сергій Лисак. Росіяни гатили з артилерії, запускали дрони камікадзе. Понівечили дві будівлі медзакладу. Гучно було в Мирівській громаді. Там пошкодили лінію електропередач. Загалом потрощені 15 осель і майже стільки ж господарських споруд. Побито магазин і дві машини. На вулицях Новоолександрівки точаться важкі бої. Раніше аналітики з Deep State повідомляли про повне захоплення міста ворогом, але 110-та окрема механізована бригада зазначила, що значну частину села окупанти таки захопили, але населений пункт ще під вогневим контролем Сил оборони України. Від початку доби окупанти втратили там понад 200 вояків, 2 танки, 2 броньовані машини, 3 автомобілі і 1 гармату. 9 ворожих атак наші оборонці відбили, стільки ж триває досі, звітує про це Генштаб. Горіла військова частина, в кількох містах були потужні вибухи. Напередодні ввечері в окупованому Криму було гучно, зокрема в Євпаторії та Вітиному. Там бачили багато карет швидкої. Що могло стати ціллю на загарбаному півострові, розкаже Ганна Рибалка. Кадри масштабного палаючого об'єкта мешканці окупованого Криму зафіксували близько 23-ї години. Моніторингові пабліки пишуть про пожежу, яку видно було з Євпаторії. Альона, окна позакривайте плотно. В мережі повідомляють, могла спалахнути військова частина у 40-му командно-вимірювальному комплексі окупантів, що у Вітиному. У напрямку цього населеного пункту їхали карети швидкої. Згодом в одному з кримських телеграм-каналів показали супутникові знімки, які підтверджують пожежу у Вітиному. Йдеться про два осередки займання.